Ебать, блин. До речі, одну собаку ось у дівчинки, яка є. Олі. Райна. Знайшла. Райна? Ось так знаю. Райна. Їх такі принесли, везли оці сіренька і той. Навіть не знаю, близько не можна зрозуміти, які у них ліки. Вони дуже такі були вже запущені, що там я фотографувала, страшно було, мені кажуть, хто це такі? Це коти? Кажу, да, це такі коти. Вон білий, що це зі старшого покоління? Оце різні очі у нього, це ті, що привезли. Я Дивно, да.